Перші підсумки п'ятниці від вікон. Вітаю вас. За крок до трагедії у Запоріжжі перехожі помітили неадекватну літню пані, яка падала на маленьку дитину, а потім потягла її у бік шосе та намагалася перейти дорогу. Бабусю, від якої тхнуло алкоголем, очевидці зупинили, дівчинку від неї забрали та викликали поліцію і медиків. А коли з'ясували, де і ким працює жінка, усім відібрало мову. Андрій Почтів далі. З дитином йшла, а дитином і падає, з дитином п'яна. Це відео ошелешені перехожі зафільмували напередодні увечері у спальному районі міста. П'яна літня жінка із пакунками та маленькою дитиною переходить дорогу на жвавому перехресті. Містяни вчасно її зупиняють та відбирають дівчинку. Пидла, б**ть, це внук. Дитинок стоїть, смотрить. Іди сюди, лєка. Не виражайтесь, хоча б при дитині. Перехожим налякане дитя розповідає, звуть її Леокадія, їй 3 роки. Це справді її рідна бабуся. Вони приїхали з дачі та йдуть додому. Утім, навіть наближатися до жінки дівчинка не хоче. Лєка, ді сюди! А мама на роботі. Це Данило та Андрій. Вони першими звернули увагу на неадекватну жінку. Чоловіки розповідають, пенсіонерку кидало з боку в бік. Вона ледь дочвалала до жвавого перехрестя та намагалася його перейти. Коли ж упала на дитину, чоловіки кинулися на порятунок. Ми побачили ползущу бабушку і за собою тянущу, грубо говоря, ребенка. Тобто вона намагається встати, опирається об ребенка, вона вставала і падала. Ну, вона була настільки п'яна, вона не могла стояти. Упала з ребенком, бабушка крупна, ребенок сальто зробив. Я вже думав, там, що з ребенком що. Нормально все. Чоловіки кажуть, негайно викликали швидку та поліцію. І поки лікарі намагалися дати раду бабусі, від якої тхнуло спиртним, патрульні знайшли на газоні її телефон і викликали маму дівчинки. Да, доченька. Господи. Здравствуйте. Здравствуйте. А бабушка Юся п'яна. Захекана та перелякана жінка розповіла, була на роботі, а доньку лишила на свою матір. Вона з вами живе? Да. Ну, я вам, щоб ви все серйозно зрозуміли, вона ребенка не в состоянии через дорогу була перевести. Рятівники Левкадії того ж дня виклали відео у соцмережу, яким же виявився їхній подив, коли пенсіонерку упізнали та написали, що вона працює у дитячому будинку «Сонечко». Вона працює у нас молочною медичною сестрою. Це в простонароді говориться няня. Колеги її виправдовують, мовляв, з оковитою перебрала у свій вихідний, та й за довгі роки роботи тут до неї жодних нарікань. За 12 років к ній не було ні єдиного нарікання. Тому для нас це було дуже У будинку дитини певніть, звільняти нянечку не збираються. Вже провели з нею профілактичну бесіду. Пані Людмила зізналася, вихилила зайвого через стрес. Те саме вона розповіла й удома своїй дочці. Мамі стало плохо. Вона поїхала на дачу з дитином. Там батько вирвав всі її рослини, які вона 6-7 років вирощувала. Вона у неї гіпертонік приймає, таблетки. Ну, на нервах ще випила бутилочку пива. От стало їй плохо. Якби я дитинка давала, їй ніколи нічого такого не було. Ролики з нетверезою бабусею і онукою прискіпливо переглянули в службі у справах дітей. Раніше, кажуть, до цієї родини не було жодних претензій. Але нині інспектори дізналися, дівчинка до садочка не ходить. Родині бракує грошей, мати не має постійної роботи. Та й вигляд у дитини виснажений. Є всі параметри на те, щоб дитина стояв у нас як мінімум на учеті. Судя по внешнему состоянию, надо обратить внимание, получает ли он хотя бы, ну, как минимум, полноценное питание. Будут они, конечно, и на профилактической работе у нас однозначно. Поэтому дальнейшую ситуацию мы будем контролировать. Допомогти родині вже готові очевидці інциденту. Если мама нас попросит, мы поможем, ну, найти ей работу, если будет желание работать. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ. Немовля у коробці з-під йогурту. У Первомайську, що на Миколаївщині, новонароджену дитину залишили просто на подвір'ї пологового будинку. На щастя, вночі було тепло, і маля не встигло замерзнути. Та коли лікарі дістали хлопчика з коробки, жахнулися. Він був весь у синцях. Його одразу доправили на обстеження до обласного центру. Тамтешні лікарі переконують, синці не від забоїв. Більше того, життя дитини в небезпеці. У хлопчика важке зараження крові.
Состояние ребенка оценивается как крайне тяжелое. Вот эти проявления на кожных покровах в виде синяков – это одно из осложнений сепсиса. Мы не нашли при обследовании данных за то, что ребенка избивали. Хлопчика працівники лікарні назвали Богданом і щосили борються за його життя. Поліція тим часом шукає батьків дитини. Дитина була залишена в рушнику та на вулиці в коробці з-під йогурту. За свідченням свідків, її залишив чоловік, після чого він втік з місця. Карне провадження відкрито за статтею «Залишення у небезпеці». Вона передбачає 3 роки за ґратами. Продовження паспортного скандалу. Угорські дипломати не зрозуміли Павла Клімкіна. Міністр закордонних справ сьогодні поточнив у Твіттері. У скандальному відео з Закарпаття його найдужче обурив навіть не сам факт роздавання паспортів, а те, що громадян просили тримати це в секреті від України. Як українці одержують угорські паспорти? Віталій Глагола. У мешканця Закарпаття Ондраша 2 громадянства. Він має український та угорський паспорти. Говорити про це відкрито, показавши своє обличчя, чоловік побоюється. З цією таємницею він живе вже 6 років. Каже, ще одне громадянство про всяк випадок. Паспорт не нужен був, тому що я їздив на заробітки по ньому в такі країни, в які не пускають по Шенгену і українському паспорту. Це Британія, а також їздив по спецвізі в Нью-Йорк. Зрештою, на заробітках йому набридло, повернувся до України. Угорським паспортом тут часом користується. Завдяки йому легально їздить автомобілем з євробляхами. Ондраш каже, робив документ не у консульстві, спеціально їздив в Угорщину. Подав усі папери електронно. Потім пройшов співбесіду. За півгодини там розповів про усіх угорських предків. І вже 8 місяців по тому його запросили отримати громадянство. Это мероприятие на 50-70 человек, в котором собирались люди. Каждый себе пропевал вот эту присягу. Мэр города каждого награждал этими сертификатами. Жал руку, предлагал шампанский, кто пьет. Із сертифікатом, про який каже Ондраш, одразу можна йти робити угорські документи. Через ось це аматорське відео щинився гучний скандал. Вікна уже показували його напередодні. Це громадяни України присягають на вірність сусідній державі. Усе відбувається у консульстві Угорщини в Береговому. А ось ця фраза найдужче обурила главу українського МЗС. Павло Клімкін одразу ж заявив про наміри відіслати угорського дипломата на батьківщину. У консульстві від коментарів і сьогодні відмовилися. До приймальні не пустили. Можна когось покликати, щоб зустрітися з консулом або віце-консулом? Нам нічого не говорили. Консульство нічого не коментує з цієї ситуації, так? Угорські паспорти на Закарпатті під час обшуків знаходили у фігурантів корупційних справ – митників, правоохоронців та чиновників. А нещодавно з цим документом на кордоні спіймали депутата Берегівської райради. Він уже склав свої повноваження. Щоправда, у заяві вказав іншу причину. Я, Беркі Кароль Іштанович, відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад та у зв'язку з сімейними обставинами заявляю про дострокове припинення депутатських повноважень. Активно роздавати паспорти на Закарпатті Угорщина почала ще із 2011 року, відколи там почав керувати новий прем'єр Віктор Орбан. Угорський паспорт для етнічних угорців – це є спроба об'єднати націю в одне ціле, не територіально, але політично, юридично, економічно і так далі. Тобто це такий цеглина до цієї угорської нації. Ось, виглядає воно так, без будь-яких там, я кажу, територіальних претензій. Нині на Закарпатті живуть 150 тисяч етнічних угорців. І серед них іще багато охочих отримати паспорт від Будапешта. За даними українських дипломатів, щонайменше 100 тисяч українців уже скористалися цією можливістю. Віталій Глагола, Бейла Бала, програма «Вікна», СТБ.
Договір про дружбу і співробітництво України з Росією скінчився офіційно. Міністерство закордонних справ сьогодні передало російській стороні ноту про неподовження партнерської угоди з Російською Федерацією. Договір був укладений 20 років тому. У ньому йшлося про непосягання на територіальну цілісність та безпеку країн. З політичної, але також з емоційної точки зору, дуже важко зрозуміти, для чого ми вибрали стратегію не розірвання цього договору, а саме не пролонгацію цього договору. От саме наш успіх і формулювання наших позовів в міжнародних судах, як з боку України, так і, звичайно, з боку українських компаній, так і з боку українських громадян. Це посилання допомогло нам. У документі МЗС йдеться про порушення Кремлем майже усіх положень і принципів угоди. Збройну та гібридну агресію проти України, економічний тиск та нехтування прав українців. У відомстві також заявили, мають намір переглянути ще низку договорів із Росією. Віддавати борги, платити більше військовим, медикам та вчителям – усе це плани наступного року. Уряд представив у парламенті проєкт держбюджету на 2019 рік. Очільниця Міністерства фінансів розповіла про майбутні витрати і прибутки. За словами Оксани Макарової, найбільше доведеться викласти на повернення позиченого за кордоном. Борг – найбільший виклик нашого державного бюджету на 2019 рік. 417,4 мільярди гривень – безпрецедентна цифра, яку в наступному році нам з вами доведеться витратити на погашення та обслуговування боргу. У 2019 році ми повертаємося до пікових навантажень по обслуговуванні борга, і вони повністю забезпечені в нашому бюджеті. Попри величезний держборг, урядники порахували на гаманцях українців, це не позначиться. Мінімальна зарплата має зрости трохи більше, як на 400 гривень – до 4200. До соцвиплат у документі заклали витрати на інфляцію, а військовим – підвищену зарплатню. Хочуть, щоб у рядових вона була від 10 тисяч гривень. Гроші, кажуть, є і на дороги, медичні і освітні реформи та субсидії – тим, хто їх справді потребує. Я хочу підкреслити, що бюджет має бути реалістичним. Я застерігаю від надування дефіциту бюджету. Я застерігаю від того, щоб ввести країну в колапс, підвищену інфляцію, знеціненням доходів. Після офіційної презентації депутати мають час до 20 листопада на його вивчення, коригування і остаточне ухвалення у сесійній залі. Читати, щоб змінювати життя. На 25-му книжковому форумі рекордна кількість мотиваційної літератури. З кожним роком попит на видання про самовдосконалення зростає. Книжки про фінанси, навчання, особисте життя, кар'єру, навіть про те, як без труднощів прокидатися вранці, як не розгубитися серед багатого вибору та про головні новинки форуму. Ема Антонюк. Якщо подивитися на цьогорічні книжкові новинки, складається враження, що українці масово взялися за самоосвіту та фінансову грамотність. Такої кількості мотиваційних книжок я не бачила вже давно, хоча на форумі буваю щороку. Коли я запитала у видавців, хто найчастіше купує ці мотиваційні книжки, їхня відповідь була – усі. Коли я своїм батькам привезла першу мотиваційну книжку, мене мати прочитала, і вона сказала, ця книжка змінила мене абсолютно. Тобто це важливо, що ми зараз доносимо до всіх людей, що мотиваційна література, вона не обмежується тільки молодим віком, наприклад, там, від 20 до 30 років. Справжнім хітом мотиваційної літератури залишається ось ця книга «Думай і багатій» Наполеона Гіла. Торік українською її переклало одразу два видавництва, але протягом року мусили додруковувати наклад, тому що українці масово її розкупили. Книга була написана 1937 року, однак її фінансова наука, як бачите, залишається суперпопулярною і досі. А якщо ви хочете трохи свіжіших мотиваційних новинок, то ось кілька порад від видавництва «Старого Лева». Це книга «Наші на карті світу». Це проект про успішних українців взагалі всюди у світі. І дві книги іноземних авторів. Перша – це американського економіста поведінкового Дена Аріелі. Він описує
як часто наш вибір, інколи ми думаємо, що він усвідомлений, але насправді він є дуже ірраціональним в супермаркетах, в інтернет-магазинах, будь-де. І чому так відбувається, що з цим можна зробити? Останнє, на яку я би акцентував з мотиваційної, має назву «Маніфест 20-річних». Тобто це дуже часто вибір після університету, завищені очікування, що чекає тебе і чи ти правильно зробиш, як не мати заздрості у своїх однолітків і погармонійно розвиватися. Дуже багато книжок на цьогорічному форумі про боротьбу зі смутком і депресією. Мене найбільше зацікавила книжка, яка називається «Народжуватися і помирати взутими» Христі Венгеринюк. Серед усіх я виокремила саме цю книгу, тому що довіряю авторці. Річ у тім, що Христя сама пережила депресивний розлад, після чого почала вивчати психіатрію і написала цю книжку, щоб допомогти іншим людям, які переживають скрутні часи. Христя така дуже лагідна і тендітна, і має таку специфічну, легку манеру розмовляти, але повірте, характер у цієї дівчини суперміцний. Я дуже важко перехворіла 7 років тому. Я була взагалі в такому стані, коли я навіть не могла вже ковтати і рухатись. В цьому стані я неймовірно їм співчуваю і хочу якомога більше допомогти, розказати, що ти не один. І з цього всього можна дуже класно вилізти і бути дуже успішним. І наостанок я поділюся власними покупками. Це книга «Дизайн мислення» про те, як спроєктувати своє майбутнє з точки зору дизайнера. І ще одна книга «Навчитися вчитися» – це світовий бестселер про роботу з мозком. Щоб ви розуміли, у Стенфордському університеті навіть розробили спеціальний курс за цією книгою. А трохи більше про книжки, які роблять нас розумнішими, я розповім уже о 22:00. Ема Антонюк, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. Наскільки ви книголюб сьогодні? Тема опитування в телепорталі. Питання звучить так. Чи читаєте ви, бодай, кілька книжок на рік? Так, я регулярно читаю. Так, але рідко. Ні, мені досить тебе та гаджетів. Безкоштовно завантажуйте мобільний додаток телепорталу, голосуйте та обговорюйте актуальні теми в розділі «Вікна». Результати о 22-й годині. Неймовірний успіх. Українка Дар'я Білодід стала наймолодшою чемпіонкою світу з дзюдо. Цей титул вона здобула у 17. На світовій першості в Баку наша спортсменка у фіналі перемогла японку Фуну Тонакі. Юна чемпіонка ледь не розплакалася від радощів і одразу кинулася в обійми своєї матері, тренерки Світлани Кузнецової. Для мене це був дуже важливий поєдинок. Я відчувала величезний тиск, адже моя суперниця програла мені 2 попередні поєдинки і дуже хотіла перемогти цього разу. Але виграла я, і я неймовірно задоволена, що мені це вдалося. Це вже не перший успіх нашої спортсменки. Торік вона стала чемпіонкою Європи серед дорослих. Поміж її здобутків також перемога у відкритому континентальному кубку. Буйволи – упоміч для боротьби з наслідками глобального потепління. За 800 кілометрів від столиці, на краю української географії, в маленькому селі на Одещині взялися протистояти кліматичним змінам. Завезли водяних буйволів, аби озера не пересихали, а береги не перетворювалися на очеретяні хащі. Самі ж селяни йдуть у ногу з передовими країнами світу, відмовляються від газу і висаджують енергетичні верби. Їх називають річковими бегемотами, бо вони майже не виходять із води. Вот это наш Вован. Это наш второй, скажем так, самец сразу после Мішеля, после нашего альфа-самца. Це азійські водяні буйволи на край Одещини в село Орлівко. Їх завезли для порятунку екосистеми, бо через глобальне потепління тут усе поросло очеретом. І унікальні водно-болотні угіддя з червонокнижною фауною рік за роком перетворювалися на непрохідні джунглі. Ну, это, конечно же, изменение климата. Тростник, папоротник, он у нас всегда был, камыш тоже был, но, конечно же, не в таких масштабах. Те, що і для мешканців села, і для дрібної живності лихо та загроза, для водяних буйволів – улюблені ласощі. Это природные мелиораторы. Вы видите, как они очень, скажем так, вкусно все это поедают. Они очищают тем самым территорию, поедая тростник, камыш, и они поедают абсолютно всю растительность, скажем так, непригодную для других животных, но пригодную для их їди, як айболіти, як настоящі айболіти. Також вони протоптують стежки хащами, очищаючи таким чином протоки і водойми. Завдяки їхнім зусиллям занедбані гектари перетворилися на туристичну принаду. Тепер тут екопарк. Якщо нам вийде їх розмножити, це буде, звісно, і прибуль, це буде очистка території, і, звісно, це буде великий плюс навіть для того ж чоловіка, який привикне прекрасно сосуществувати з дикою природою.
Буйволи в Орлівці оселилися у рамках кліматичної програми. Це маленьке село першим в Україні взялося протистояти глобальному потеплінню, бо одним із перших відчуло на собі його наслідки. Сільський голова, який тут від народження, каже, на зміну колись помірному клімату прийшли тропіки. Тобто суха, то потоп. Із-за того, що осадки випадають не регулярно, а не випадають обільні за один день, це норма трьохмісячна, то от ці землі затаплюють. Кліматичну програму для орлівчан розробили вчені. Сільська рада впроваджує. Головне завдання – відмовитися від блакитного палива і перейти на відновлювальні джерела енергії. От це наш пілетний котел. Працює на пілетах. Пілети – це гранули, які виготовлюються з камаша і від будь-яких відходів. В цьому році у нас всю зиму отаплювався дом культури. Такі ж коштом європейських грантів уже стоять у школі та садочку. Переходять на твердопаливні котли і жителі. Пан Віталій, приміром, свій зібрав самотужки, а тепер робить її для сусідів. Коротше, я все це бачив в інтернеті. І сам, ну я не старший, ну спробував і вийшло. Звісно, котел чоловік встановив не стільки дбаючи про довкілля, скільки задля економії. Увесь опалювальний сезон йому тепер стає дешевше, ніж місяць обігрівання газом. Дрова є, все є. У нас майже у кожного. Ну, хто не лінівий, там внизу верба має там по 300-400, хто 500, і 1000 дерев має. І кожен там, кожен рік по 100 дерев чистимо. Не пилимо нічого, просто чистимо. І от цим і топлю. Схожі на магічний ліс із володаря перснів, густо посаджені верби стали початком енергонезалежності Орлівки. А вже невдовзі тут планують відкрити завод, що вироблятиме пелети і сонячну електростанцію. Екопрограма привела до села і туристів, і інвестиції. Перехід до кліматично орієнтованого господарювання міг би дати такий же поштовх економіці всієї країни. Коли ми подивимося по структурі, хто найбільше викидає парникових чи продукує парникових газів, звичайно, це енергетика, але крім енергетики, це транспорт, це металургія, це інші базові галузі для української економіки. Якщо ми застосуємо модернізацію цих галузей, продукція цих галузей, звичайно, стане конкурентнішою. Це є ліфт, на якому наша економіка, наша індустрія може піднятися на суттєво вищий рівень. Утім, на державному рівні Україна, на відміну від передових європейських країн, не має амбітних цілей у боротьбі з глобальним потеплінням. Сподівання лише на місцеву ініціативу, таку як в Орлівці. Окрім цього села, ще 4 українських міста заявили, що до середини століття повністю перейдуть на відновлювальні джерела енергії. Яна Брензей, Микола Рищенко, Олександр Максименко, програма «Вікна СТБ». Державна програма з протистояння глобальному потеплінню є, але вона носить рекомендаційний характер. Жодних суворих обмежень та покарань за невиконання. Як не чекаючи на державу, кожен із нас може долучитися до боротьби з кліматичними змінами. Впродовж тижня розповідала Яна Брензей у спецпроєкті «Клімат-контроль». Яна зараз з нами у студії. Ти готова розповісти про результати експерименту в родині Міщевських? Їм вдалося зменшити випади парникового газу. Тетяно, зізнаюся чесно, я до останнього хвилювалася, чи успішно закінчиться наш експеримент, бо бачила, що часом родині Міщевських було непросто і боялася, що вони махнуть рукою на наші завдання та покинуть їх виконувати. Нагадаю, учасники експерименту мали заощаджувати енергоресурси, їздити з нижчими витратами палива та продукувати менше сміття. Ось як це було. Відчуваєш себе білою вороною? Якщо вимикати зайві електроприлади та воду Міщевські призвичайилися відносно швидко, то планувати закупи і не брати у магазині зайвого Тетяні виявилося складно. Якось зменшилася кількість їжі, яку доводиться викидати? Можливо, трошки зменшилась, але на це тиждень мало для мене. Для Геннадія найбільшою незручністю стало обмеження швидкості. І 50-60, я якби не проти, але не тоді, коли всі вокруг їдуть сотню. Весь тиждень нашого експерименту Міщевські почувалися, м'яко кажучи, ніяково, бо жити, зважаючи на довкілля в Україні, що казати, складно. Дотриматися всіх правил експерименту було би значно простіше, якби ощадити енергоресурси вчили змалечку, якби під нашими будинками стояли сортувальні баки, якби громадський транспорт був комфортним, якби завдання зберегти цей світ для нащадків стояло на порядку денному держави, а не поодиноких активістів, якби кожен усвідомлював масштаб загрози.
маємо вийти з періоду такого дитинства людського, що це не я. Це не від мене залежить. У нас є вікно можливості, коли ми можемо ще впливати на цю кліматичну систему. Коли людина ще спроможна зупинити цей потяг, який рухається десь у прірву. І це вікно, воно так дуже швидко закривається. Воно закривається буквально помісячно. За тиждень нашого експерименту Мішевські дізналися багато нового про кліматичні зміни. І про те, як кожен із нас підкидає дров у багаття глобального потепління. Тож, попри всі складнощі, вони не здалися і довели розпочати до кінця. Можливо, це не так зручно з самого початку, але коли ти доводиш до автоматизму і розумієш, для чого це, головне зрозуміти, для чого ти це робиш. Вони домоглися економії енергоресурсів. У порівнянні зі звичайним тижнем скоротили витрати електрики на 45%, газу – на 33%. Ну, це виключено, смотрю. Геннадій, як би складно не було йому їздити за кермом ущадливо, все-таки зменшив використання пального на 20%. Ну, я думав, що розход буде чуть повище все-таки. Тобто розход менше, ніж я ожидав. Тетяна ж майже повністю відмовилася від поліетилену та почала сортувати і здавати сміття. Настав час дізнатися, чи зменшили ці зусилля викиди парникових газів. Для наочності ми прихопили з собою дві чорні кульки. Це вуглець, так? Так, якщо уявімо, що ця кулька – це вуглець, то за той тиждень, коли ви жили своїм звичайним життям, ви викинули в атмосферу майже 60 кілограмів вуглекислого газу. За рік це більше 3 тонн. Для розуміння, щоб поглинути таку кількість вуглекислого газу, необхідно 3 тисячі кленів або 500 сосен. Тож саме стільки мали би щороку висаджувати Мішевські, аби компенсувати завдану шкоду. Це мало ймовірно. Реальніше – змінити свої звички. І їм це вдалося. Результат є. Завдяки тому, що ви змінили свою поведінку, вам вдалося на третину скоротити викиди парникових газів. І за той тиждень, поки ми були разом і знімали наш експеримент, викиди парникових газів вашої родини склали 38 кілограмів. І на рік це мінус 1 тонна. Вдумайтеся у цю цифру. Лише одна родина може зменшити викиди парникових газів на цілу тонну, якщо вийде з зони комфорту і трохи змінить свій спосіб життя. А в Україні таких родин майже 15 мільйонів. І якщо кожна спробує повторити експеримент Мішевських, то матимемо скорочення викидів на 15 мільйонів тонн. Для порівняння, вся хімічна промисловість України продукує їх у 5 разів менше. Тож, чи зможе людство дати біг глобальному потеплінню, аби вижити, залежить не лише від промислових гігантів. Мені було не так складно, як я це уявляла. Тобто це можна було почати вже давно, а не думати, мріяти. З особливо приємного для мене, після закінчення зйомок Мішевські і далі живуть за правилами нашого експерименту. Те, що раніше їм здавалося чимось надскладним, поволі перетворилося на звичку. Отже, протистояти кліматичним змінам здатен кожен із нас. Нова домівка для легендарних льотчиків до Луцька. На постійне місце дислокації приїхала 204-та Севастопольська бригада тактичної авіації. Після окупації Криму та 4 років поневірянь чужими аеродромами їй нарешті дали власну базу на місцевому військовому литовищі. Про бригаду українці дізналися під час окупації Криму, коли аеродром Бельбек захопили російські військові. Особовий склад рушив на окупанта без зброї. Тоді військовим вдалося добитися свого. Окупанти допустили їх до техніки. Та зрештою і аеродром, і літаки довелося полишити. Ті, хто не зрадив присягу, перебралися на материкову Україну. Та останні 4 роки бригада не мала постійного місця дислокації. До нового місця призначено місто Луцьк! Наша військова частина, коли передислоковувалася з Криму, вийшла більше всього з усіх військових формувань. Це 38%. Наші льотчики виконували завдання в зоні АТО. Добровольці наші захищали Авдіївку. У Луцьку для бригади обіцяють відремонтувати аеродром та побудувати нові казарми. Польоти, кажуть вояки, вони розпочнуть уже найближчим часом. Усе необхідне і для навчання, і для виконання бойових завдань, певнять, є. На момент виходу з Криму ні один літак не літав. За ці роки у нас вже значна кількість
техніки відремонтована і літаки літають. Аеродром приведений в боєготовий стан, готовий приймати літаки і відповідно відновлюється вся інфраструктура. Воєнна хроніка. За минулу добу бойовики 22 рази гатили по позиціях українських військових. Тричі з важкого озброєння. Поблизу Лебединського та Широкиного наші бійці опинилися під вогнем 82-го міномета. Працював міномет біля Кримського та вже 120-го калібру. Страдаємо від того, що к нам прилітає більший калібр. І реальна і явна угроза. Тому що від воно, як би, від прильоту міни не знаєш, куди вона впаде, де вона впаде. Вона може в бліндаж залетіти. Она может рядом там упасть. Есть такие места, где вот уже ну, усеяно так, что земля черная, там травы нет. Від початку вже цієї доби у штабі нарахували 4 обстріли українських позицій. Під вогонь потрапили захисники Водяного та Кримського. З 6 вечора почалась вже робота. Там пулемети працювали, ДШК працювала з тої сторони. Ну, воно з перервами проходить. То починається активно, то потім затихає немножко. Щоп'ятниці хвилиною мовчання ми вшановуємо бійців, які полягли на фронті. За тиждень маємо 3 втрати. Своїх героїв країна має знати поіменно. Вони віддали за перемогу найдорожче – своє життя. Перемоги нам. На цьому все на цю годину. Побачимось о 22:00.